Вітаю! У цьому навчальному модулі ми поговоримо про моніторинг та оцінювання. Під час гендерно-орієнтованого врядування часто виникає запитання. Чи те, що ми робимо, справді дає результати? Моніторинг та оцінювання – це саме ті інструменти, які допоможуть на нього відповісти. Почнімо з моніторингу. Моніторинг – це управлінська функція, завдяки якій керівництво, бенефіціари і зацікавлені сторони отримують дані, що підтверджують чи спростовують прогрес у досягненні очікуваних результатів. Натомість за допомогою оцінювання вимірюють результативність проєктів і програм, а також їхні довгострокові наслідки. Цей інструмент застосовують періодично, коли потрібно дізнатися, як результати управління вплинули на певну групу людей. У нашій громадській організації ми постійно використовуємо моніторинг у роботі з проєктами. Крім того, ми моніторили забезпечення прав людини, а тепер говоримо про моніторинг як управлінську функцію у межах гендерно-орієнтованого врядування. Так, моніторинг застосовують у різних сферах. Це універсальний інструмент. Його можна порівняти з панеллю приладів автомобілі. Вона допомагає відстежувати рівень пального, показує швидкість руху і справність систем. Як цікаво! А як працює моніторинг у межах гендерно-орієнтованого врядування? Фактично так само. За допомогою моніторингу можна відстежувати стан справ та швидкість просування вперед в управлінській діяльності. Справді, такі процеси важливо контролювати. А що ж тоді вимірює оцінювання? Оцінювання – це ширше поняття, ніж моніторинг. Його проводять на найбільш важливих етапах управлінської діяльності – або якщо виникають додаткові труднощі. Якщо повернутися до автомобіля, то ця процедура подібна до техогляду. Тоді проводять детальну діагностику та з'ясовують причини несправності, якщо такі є. І все ж таки, здається, що ці поняття дуже схожі. Так, будь-який моніторинг та оцінювання – це, по суті, отримання і аналіз інформації. Водночас отримання інформації та аналіз – це не завжди моніторинг чи оцінювання. Найчастіше моніторинг використовують, щоб описати поточну діяльність. Він показує, наскільки успішно втілюють програму, проєкт чи окремі заходи. Моніторинг відповідає на питання «що?», «скільки?», «коли?», «де?». Тобто під час моніторингу ми можемо визначити, які заходи провели в межах програми чи проєкту, де вони відбувалися, скільки людей взяли в них участь та яка ефективність діяльності загалом. А як щодо оцінювання? Основна відмінність між моніторингом і оцінюванням у тому, як часто їх проводять і на чому зосереджують аналіз. Якщо моніторити події та процеси можна безперервно, то оцінювання проводять періодично, щоб з'ясувати, наскільки ефективним був процес і до яких змін він привів. Головні питання тут – чому та якою мірою? Тобто завдання оцінювання – визначити, чому і наскільки програма успішна. Фух, тепер зрозуміло. Лишилося розібратися, коли краще використовувати моніторинг, а коли – оцінювання. Хороше питання. Загалом, моніторинг та оцінювання доповнюють одне одного. Проте їх можуть використовувати й окремо. У наступних частинах модуля ми поговоримо про це детальніше. Щоб моніторинг оцінювання були ефективними, важливо дотримуватися певних принципів. Зараз про них і розповім. Почнімо з принципу системності. Він вказує на те, що спостерігати за об'єктом моніторингу та оцінювання потрібно регулярно. А щоб дотриматися принципу комплексності, до моніторингу та оцінювання варто долучати інформацію з різних джерел. А щоб дотичні дані, соціологічні дослідження – або опитування експертів та експерток. Принцип динамічності означає, що процедури моніторингу та оцінювання повинні вчасно та оперативно реагувати на зміни, які відбуваються в управлінській діяльності. А щоб дотриматися принципу методологічності, важливо використовувати єдину систему методичного забезпечення, індикаторів та інструментарію. Тобто керуватися тими самими принципами, застосовувати відповідні показники і засоби. І насамкінець, принцип прогностичності – це про те, що за результатами моніторингу і оцінювання потрібно підготувати прогноз розвитку ситуації та розробити альтернативні управлінські рішення. Наприклад, вирішити продовжити програму або ж перерозподілити кошти на інші потреби.
Що ще потрібно знати про процедури моніторингу та оцінювання управлінської діяльності в межах гендерно-орієнтованого врядування? По-перше, моніторинг та оцінювання мають бути вбудованими в структуру управлінської діяльності. Запроваджувати ці процедури вже після початку будь-яких управлінських ініціатив неефективно та малорезультативно. По-друге, моніторинг та оцінювання повинні бути простими і зручними у використанні. Що складніші процедури, то вища ймовірність помилок під час роботи. По-третє, процедури моніторингу та оцінювання мають містити стандартизований набір інструментів для збору та аналізу даних. За потреби цей набір можна розширити. По-четверте, результати варто зробити максимально доступними та прозорими. Установа, яка проводить моніторинг, може розмістити звіт про нього, наприклад, у себе на сайті. І нарешті, саме на моніторинг оцінювання мають спиратися управлінці, коли ухвалюють рішення. Тепер я остаточно переконалася, що нам у громаді потрібні ці два інструменти. Адже вони допомагають управлінцям бути в курсі поточного стану справ і контролювати процеси. Ба більше, моніторинг та оцінювання вказують на невдачі та успіхи. Тому за їхніми результатами ми можемо легко вдосконалювати програми і проєкти та робити їх успішнішими. А чи можна за допомогою моніторингу та оцінювання відстежувати в громаді прогрес у політиці гендерної рівності? Звісно! А як це зробити, ви дізнаєтеся у наступних відео. Дякую за увагу!